Це забирайте акредитацію, ви позбавлені. Геть звідси, я сказав. Геть з парламенту. Льоня, геть з парламенту. Виходьте звідси. Ви шпигуни, ви вбиваєте українських громадян. Я сказав, і в мене питання до керівництва парламенту, що тут роблять професійні розвідники. Геть з парламенту звідси, геть, бо ви штовхаючий. Я сказав, геть з парламенту. Акредитація ліквідована. Ваша акредитація ліквідована. Геть з парламенту, ви шпигуни. Я сказав, геть з парламенту. Ось який паспорт? Російський? Вон отсюда. Вон отсюда. Я сказав, вон отсюда. Вон отсюда, як не всі, а такі предателі, як ви. Ви що будете? Вон, я сказав, геть отсюда, бо я зараз охорону послужу. Геть отсюда, геть отсюда, ти бився буде сюди. Геть парламент, це український маршрут. Ви видите освітця, це український парламент, а не агент, а не ФСБ підрозділ. Я сказав, геть парламент, геть парламент, виходьте освітця. А ми зайдемо з вашого дня. Будь ласка, виходьте з парламенту. Виходьте з парламенту. Ви злочинці. Ви злочинці, ви вбиваєте людей. За побачення. За побачення. При чому там російський паспорт? Ви злочинці. Руки він не простягують. Так, не пропускати сюди. Це російські шпигуни. Не пропускати, я сказав. Хто пропустить, буде нести відповідальність. Ви російські шпигуни. Ви несете відповідальність за вбивство українських громадян. До побачення, звідси. До побачення. Я сказав, до побачення.